Без порушень відбулись вибори до 6 об'єднаних тергромад Хмельниччини. Про це повідомив голова Хмельницького осередку Комітету виборців України Юрій Ануфрієв. Нагадаю, 24 грудня у 6 об'єднаних тергромадах відбулись перші місцеві вибори. Жителі обирали 116 депутатів сільських та селищних рад і 6 сільських та селищних голів. Народне волевиявлення відбулось у Дорожнянському, Дунаєвецькому, Кам'янець-Подільському, Славутському та Ярмолинецькому районах. Всі дільниці відкрилися вчасно, якихось порушень зафіксовано не було. Де маленькі, от Баламутівська, Ярмолинецький район, Крупецька громада, Славутський район, там від 50 до 70%. Ніяких ексцесів, все пройшло спокійно, відносно нормальна активність, враховуючи, яка погода в нас зараз і так далі. І таке. Ну, єдине, що можна ще сказати, це чисто технічні моменти. На деяких дільницях приміщення було трошки таке невдале.